Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні в Україні розпочалась реєстрація електронних кабінетів для вступників. За допомогою цього сервісу абітурієнти зможуть дистанційно подати документи до обраного вищого навчального закладу. Спочатку вводимо адресу електронної пошти діючої. Заповнюємо поле пароль. Потім заповнюю дані сертифікату ЗНО. Спочатку номер, пін-код і рік отримання. Без їжі та води дві доби. 48 миколаївських туристів, що застрягли в аеропорту міста Батумі, повернулися додому. Наші кореспонденти поспілкувалися з пасажирами. І до події. 48 миколаївських туристів, що на дві доби застрягли в аеропорту міста Батумі, повернулися додому. Виліт мав відбутися 30 червня. Його декілька разів переносили. Туристична авіакомпанія «Браво Ервейс», яка мала забезпечити переліт, на зв'язок не виходила. Без їжі та води туристи чекали на допомогу від посольства. Вони вийшли на зв'язок 1 липня. Наші кореспонденти поспілкувалися з Юлією Валієвою, яка була в аеропорту Батумі. В Грузії не було представників авіакомпанії «Браво». На той момент не було адміністрації аеропорту ні достукатися, ні докричатися, ні до кого ми не могли. На Україні авіакомпанія – це був вихідний день. В офісі, відповідно, нікого не було. Слухавки вони не брали, на гарячій лінії вони не відповідали. До 5 ранку ми були в такій ось незрозумілій ситуації. О 5 ранку нам повідомили, що у вас затримка до 11 години. Ми вже трошки розслабилися, до 11 ще трошки відпочили, поселили дітей в готель за свої гроші. Нам авіакомпанія нічого не надавала. Ми повернулися сьогодні о 1:30 приблизно. Поверталися ми на дуже хорошому літаку. Вже були залучені і обласна влада, місто, міністр інфраструктури. За нами надіслала компанія «Браво». Це їхній літак, один з кращих, як кажуть. Це за чутками. Зняли його з рейсів і відправили за нами. Компанія «Браво» – це їхній самоліт, але це там один із лучших. Слава Богу, що повернулись, як у нас там ні. Слава Богу, що повернулися. У нас зараз не номер один воювати. Турагентство наполягає на тому, що ми повинні подати позов. Турагент буде подавати, який нам продавав ці квитки. І до інших подій. Фірма-перевізник «Євротранстехсервіс» хоче розірвати угоду з міськрадою на перевезення пасажирів у мікрорайон Матвіївка. Дуже добре. Ми всі возмущатися будемо, щось підприймати, будемо організовувати. Документи щодо розірвання угоди з містом про перевезення пасажирів до віддаленого району Матвіївки директор підприємства «Євротранстехсервіс» Наталя Савіна надіслала 25 червня. Вони лист написали, але попередження листа не надходило. Вони повинні були додатковий лист надіслати для розірвання договору. Тепер, коли тарифи на проїзд у маршрутному транспорті збільшено, перевізник може залишитись на маршруті. Два тижні вони будуть час підраховувати, прибутковий цей маршрут чи не прибутковий. І якщо він буде прибутковий, то вони відкличуть свій лист. Якщо фірма-перевізник все ж таки вирішить розірвати угоду, управління транспорту оголосить конкурс та шукатиме іншого перевізника. А до того «Євротранстехсервіс» виконуватиме свої договірні зобов'язання. Загалом у підприємства «Євротранстехсервіс» 8 автобусів, з яких на лінії працюють 4, і ще 2 знаходяться в резерві. Керівництво фірми-перевізника у коментарі нашому телеканалу відмовило. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Одна людина загинула, троє поранені. На Миколаївщині на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв неподалік села Воскресенськ Квітовського району сталася аварія. 42-річний чоловік, керуючий автомобілем ВАЗ-2109, не впорався із керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де у подальшому сталося перекидання транспортного засобу. Водій не постраждав.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 60-річна пасажирка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці події. Ще троє пасажирів з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості доставлені до медичного закладу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами, на строк до 3 років або без такого. Встановлюються обставини скоєння дорожньо-транспортної події, призначено проведення експертиз, тривають слідчі заходи. 1 липня в Україні відзначають День військово-морських сил Збройних сил України. Як святкували в Миколаєві, дивіться далі. Вулицею Соборною урочистою ходою йде особовий склад різних частин та підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України. Бажаючи покласти квіти та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, збираються біля меморіалу «Струни пам'яті». Для мене цей день дуже багато значить, тому що я жена військового, воєнного моряка, комбріга з Севастополя. І для мене День військово-морського флоту – це рідний праздник. Я думаю, що це гордість. Я вважаю, що і Миколаїв, і Одеса дуже багато отримали з тим, що прийшов наш флот. Це культура, це патріотичне виховання, це будущее нашої країни. Наша країна – морська держава. У нас є море, значить повинен бути флот. Хвилина мовчання та покладання квітів. Особовий склад військових частин та городяни прямують до 8-го причалу, де відбудуться урочистості. Рух містом сьогодні частково перекритий, адже вулицями рухаються колони військово-морських сил Збройних сил України. На річковому вокзалі збираються люди. До міста прийшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко. На причалі виставка озброєння. Серед тих, хто прийшов на свято, сім'я того, чиє ім'я носить корабель. Капітана першого рангу Військово-морських сил України Юрія Олефіренка, який загинув у 2015 році під час виконання бойового завдання на сході України. Для нас це особливо знаменательний день, це не тільки... Для нас це особливо знаменний день. Це не просто свято ВМФ, а й пам'ять. На честь нашого тата названий корабель Юрій Олефіренко. І ми не могли не поділити це свято із городянами, із солдатами, які служать на татовому кораблі. Так як для нас це дуже важлива пам'ять і дата, яку ми шануємо. На воду опустили вінки та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Військово-морських сил України виповнилось 25 років з дня створення військової частини 1-го окремого батальйону морської піхоти. Морській піхоті доволі важко служити, але якщо військовослужбовці вибирають саме цю професію, у них є підготовлений моральний дух, є сили, є бажання.
бійці 1-го окремого батальйону є мужніми воїнами і здатні виконувати будь-які завдання, поставлені старшим командуванням. В день свята корабель Юрія Лефіренко відкритий для всіх охочих. Біля трапу черга. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Україні розпочалась реєстрація електронних кабінетів для вступників. За допомогою цього сервісу абітурієнти зможуть дистанційно подати документи до обраного вищого навчального закладу. Спочатку вводимо адресу електронної пошти діючої, заповнюємо поле пароль. Потім заповнює дані сертифікату ЗНО. Спочатку номер, пін-код і рік отримання. Вікторія Бавикіна реєструє свій кабінет у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Дівчина декілька разів перевіряє введені дані. Сам процес реєстрації досить такий стресовий, ти просто боїшся щось зробити не так, але по суті нічого складного немає. Мені подобається, адже це дуже все синхронізовано, у нас є єдина база, всі дані зберігаються там. Вікторія планує вступити на біологічний факультет Київського вищого навчального закладу. Це дуже-дуже багато практики. Звичайно, я займалась з вчителем, це багато часу на це ти витрачаєш, але просто треба тобі це, щоб подобалося, і ти готовий багато зробити роботи, багато зробити тестів, зрозуміти формат, що від тебе хочуть. У вищих навчальних закладах члени приймальної комісії вже розпочали надавати консультації щодо створення електронних кабінетів. Діти дзвонять, кабінети створюють, проблем немає. Дуже багато телефонують, приходять. В принципі, приймальні комісії навчальних закладів можуть допомогти дитині створити кабінети і подати заяви, але я рекомендую для того, щоб не стояти в черги по декілька разів, приходити все ж таки ближче з 12 липня, вже щоб ми допомогли створити кабінети, потім зразу подати заяви. Реєстрація електронних кабінетів триватиме до 6 вечора 25 липня. Сама ж приймальна кампанія розпочнеться 12 числа цього ж місяця. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ну, ми продовжуємо наш випуск спортивними подіями. Найбільша в Україні регата Сергія Шаповалова 30 червня завершила триденні змагання. 1 липня о 18 годині відбулось нагородження переможців. В цьому році для проведення 25-ї екологічної регати погодні умови були не найкращими – шторм, сильний вітер, злива. Але регата відбулася, учасники задоволені своїми результатами. Цьогоріч у перегонах брали участь екіпажі 51 яхти. З різних причин з дистанції зійшло 8 яхт. Успішно фінішували 43 екіпажа. Хтось на білому сів, хтось вітрила порвав, одна зламана щогла, але ніяких серйозних таких аварій не виникало. Учасник з Миколаєва Олег Остахов в екіпажі яхти «Союз-М», яка здобула переможне місце в регаті, говорить, що саме погодні умови були найтяжчими випробуваннями для яхтсменів. Вітру було спочатку дуже мало, потім його було дуже багато. Він змінював напрямок. В Очакові гроза сильна була з блискавкою з дощем. Наступний день – це друга гонка була. Вона теж дуже складна була. Теж змінний вітер, теж складні погодні умови, в морі вже. Але пощастило, що без дощу. Мешканець міста Одеси Віктор Троєцький у вітрильному спорті вже близько 30 років. В цьому році чоловік брав участь в регаті від міста Херсон в складі екіпажу яхти «Форос». Парусні судна. Вітрильні судна – це такі судна, якщо є згуртованість екіпажу, якщо є, як би сказати, досвід, труднощів, задоволення отримуєш, труднощів немає. Брали участь у перегонах навіть жінки та діти. Дар'я Кубицька, 9-річна учасниця з Миколаєва, брала участь в регаті разом з батьками. Говорить, що зовсім не боялась. Мені дуже сподобалось, хоча нам було і важко, але ми змогли дійти до кінця, і в нас все вийшло.
Переможців і призерів регати в кожному класі було нагороджено дипломами та кубками Миколаївської обласної державної адміністрації, а також пам'ятними призами Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. За абсолютну швидкість серед усіх екіпажів учасників 25-ї ювілейної екологічної регати кубок Кімберської коси імені Сергія Шаповалова, головний приз регати – перехідний кубок Кімберської коси – отримав екіпаж миколаївської яхти «Союз-М». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві із казковими персонажами та за традиціями святкували Івана Купала. Організували захід у парку «Перемога». Сьогодні ці ворота символізують кордон між Яв'ю та Нав'ю. А тут починається стилізоване свято Івана Купала. Святкування у парку «Перемога» організовують четвертий рік поспіль. Ми гуляємо ніч на Івана Купала. Це древнє свято українців та взагалі усіх слов'ян. І сьогодні ми намагалися не просто створити якийсь фестиваль чи якісь ігрищі, а саме передати оте середньовіччя, яке було колись, і привнести на цю галявину, і щоб задіяти у цьому дійстві усіх, хто прийде, усіх гостей та усіх учасників. Традицію такого святкування започаткувало миколаївське козацтво. Судячи по емоціям, судячи по кількості людей, судячи по відгукам, це круто, це незвичайно, людям дуже подобається саме гуляння. Не концерти, а гуляння, коли кожна людина може прийняти участь у дійстві. Спробувати себе в ролі актора чи якоїсь баби-яги, чи кого йому хочеться. І доказати комусь, що він дійсно має право бути актором. Коли була зміна юліанського і григоріанського календаря, всі події були перенесені на 2 тижні вперед. Фактично, це свято потрапляє на день літнього сонцестояння, тобто з 22 по 25 червня, коли найдовший день у році, і слід відзначати це свято. Казкові герої зазивали до хороводів глядачів. Про те, що святкуватимуть Івана Купала, городяни та гості міста дізнавались переважно з інтернету. Ми з Снігурівського району, вчителі, відпочиваємо в санаторії «Інгул», почули про це свято і прийшли завітати до вас гості. Супер, супер, гарно дуже. У Миколаєві, у якому не відбувається нічого, це дуже добре, дуже гарно, і ми щиро раді, що таке свято може бути у нашому місті, і так багато людей може приходити на таке свято. У програмі і театралізоване дійство. Наша милість – це мудре рішення! Нехай залишається! От я щасливий! Та це ексклюзив буде! Мені лише ручку та папір. Олена Дяченко в образі Мавки. Це вже другий образ жінки за вечір. Сьогодні вже була лісовою, є в нас русалоньки, в нас був сьогодні водяний. От, і нашою метою було зібрати привабливих дівчат в національному вбранні, щоб вони за них хлопців викуповували. А так як в нас виявилися дівчата, що вміють танцювати і співати, то дівчата саме себе і викупили. Організували розваги і для найменших. 1-0 на користь рицарів поки що. І увага, бій! Традиція свята – вінчання Марени та Купала, а заразом і козацьке весілля. Від своїх сердець до їхніх сердець. Дмитре, чи ти добровільно і щирою любов'ю хочеш, щоб Людмила стала твоєю дружиною? Людмила, чи ти добровільно і щирою любов'ю хочеш, щоб Дмитро став твоїм чоловіком? Хай буде по слову вашому. Хай Бог благословляє вас на щастя родини. На воду пустили дівочий вінок. Купальська,
балу! Слава Марені! Слава! Ура! Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!